Смирічка проіснувала майже 30 років. Учасники переживали моменти неймовірної популярності та цькування радянською владою. Втім, Смирічка припинила свою діяльність не через це. У 1995 році від хвороби помирає Назарій Яремчук. Смирічка розпадається. Пізніше Дворському запропонували очолити колектив. Він на це не погодився. Зрозуміло все-таки, що в кожному колективі є лідер, є той, та людина, той митець, з ким пов'язано колектив, його ім'я, його успіхи. І вважалося, що вже таки після Назарія важко, люди не будуть розуміти, що може бути називатися Смирічка, але того духу смиричанського вже не буде. Навіщо йдеш у небеса?